На хабарі у 6 тисяч гривень погорів, вкотре чиновник. На цей раз ним виявився завідувач районного сектору Державної міграційної служби на Волуваччині. За окрему плату посадовець обіцяв швидко та безперешкодно посприяти у виготовленні біометричних закордонних паспортів. Затримали на гарячому Валерія Самардака, Чопського міського голову. Як виявилося, його разом із головним архітектором міста та посередником підозрюють в отриманні хабара у розмірі 3 тисяч доларів. Гроші посадовці вимагали за надання дозволу на облаштування мафів. 20 тисяч гривень щомісяця отримував майор Тячівського райвідділу поліції за кришування грального бізнесу. За гроші той не втручався в роботу підприємців, а от на тих, хто відмовлявся сплачувати данину, обіцяв відкривати кримінальні провадження. Скільки всього таких повідомлень ми чуємо, насправді важко підрахувати. Тільки з початку року і тільки в Закарпатті управління захисту економіки Національної поліції фіксує більше сотні адміністративних протоколів за корупційні правопорушення в області. За результатами судових розглядів визнано винними у скоєнні правопорушень, пов'язаних з корупцією, 54 посадовці різного рівня. З них один державний службовець категорії Б, 27 працівників правоохоронних органів, 16 депутатів міських, сільських та селищних рад, а також 10 чиновників інших органів влади. За рішеннями суддів накладено штрафи на загальну суму 62 тисячі 900 гривень. То що ж виходить? Легкі гроші виглядають набагато привабливішими на фоні чесності та справедливості. Її так важко викоронити. Кожен, кого ми опитали, стикався з нею. Майже всьому. Ну, як люди живуть, як розвиваються. І то треба починати із кожного з нас. Отак, подивися, руку на серце. Кожен з нас колись десь якось не дякував, не помагав, не підштовхував. Так що то треба все з себе починати. Судова. Треба зробити так, щоб в них не було можливості виходити, щоб їх судив інший суд. Бо, як кажуть, рука руку миє. Як це, я працюю в одному суді, справа в другому, або справа та сама в суді розглядається. За даними прокуратури, за поточний рік затримано 36 посадовців на отриманні неправомірної вигоди. Всього ж на гачок корупції, яких правоохоронці вже викрили, попалося 156 посадовців. Цьогоріч вже було затримано 2 працівників Державної міграційної служби, це керівник районного відділу та керівник сектору ДМС. Було також при отриманні неправомірної вигоди затримано завідуючого пологовим відділенням однієї з районних лікарень. Торік за корупцію на гарячому піймали 77 службових осіб органів державної влади та місцевого самоврядування. Третина, 25 випадків, пов'язані з отриманням ними неправомірної вигоди. У цьому списку і 2 працівників Феміди. Відтак, з урахуванням торішніх затримань до суду скеровано 29 обвинувальних актів. Розглянуто ж 12 кримінальних проваджень, рішення за якими вже набули законної сили. Один з обвинувачених отримав реальний термін, який оскаржує. Також Берегівським районним судом визнано винним працівника Закарпатської митниці ДФС та призначено йому покарання у вигляді 5 років позбавлення волі, але наразі цей вирок ще не набув законної сили в зв'язку з його апеляційним оскарженням. Протягом минулого року правоохоронними органами краю було викрито 2 суддів – це Берегівський і Мукачівський районні суди, і це є найкращим показником по Україні. А поки слідчі з'ясовують, хто кому і за що, корупційні діяння неабияк б'ють по іміджу України. І з упевненістю скажемо по найболючішому – інвестиціях. Це не окремі злочини окремих посадовців. Це є хабарництво. Це зовсім інше кримінальний злочин, я кажу, який так як має підлягати під дію кримінального кодексу, як зґвалтування, як там крадіжка, як драка і все таке інше. Корупція – це стан суспільної свідомості. От в чому проблема. І коли влада використовується для економічних преференцій, наприклад, як є, чому говорять бізнес, тут немає навіть більше того, тут немає кримінального злочину. Але є корупція і величезна суспільна проблема. Але, на жаль, це, в принципі, впливає і на інвестиційний клімат регіону. Безумовно. Безумовно впливає. Безумовно, в країну, де все вирішується в кабінетах влади, а не в правовому полі, йдуть інвестори тільки ті, які можуть щось вирішити в кабінетах влади. Вони йдуть. Але чому все рівно проблема величезна? Тому що навіть ті, які би сьогодні могли повирішувати, думають, а що буде завтра?
А завтра може бути нестабільність, а зовсім інша влада. Разом з тим політологи стверджують, це не проблема окремих посадовців, а стан суспільної свідомості. На кшталт брат, сват чи кум порішає. Вочевидь, стали нормою. Простими словами, населення відповідальне за владу, яку обирає за ті ж самі кілька додаткових сотень гривень і кому сама несе. Це звичайна психологія любого. Тобто мені можна, а іншому ні. І щоб побороти корупцію, варто починати кожному з себе, а чиновникам пам'ятати про відповідальність та клеймо «хабарник». Треба відучити, заставити виконувати закон. У нас найкраще законодавство у світі, але воно найменш виконується. Якщо він узяв державний службовець, значить йому треба дати оклад, як пенсіонер получає або середньомісячну також би. Лишити його зарплати і лишити його роботи там на якийсь термін. В'язниця теж може бути, ну. Дивлячись, скільки що. Якщо ж ви свідомий громадянин, а від вас просять певну суму за вирішення того чи іншого питання, адвокати радять звертатися до правоохоронних органів та за можливості самотужки фіксувати такі інциденти. Їх врахують як докази. Такі, скажімо, дії, пов'язані з тим, що особа самостійно здійснює чи документування, вони можуть бути використані як доказова база в процесі розгляду кримінального провадження. Варто пам'ятати, що даючи хабар чи отримуючи його, в обох випадках кожен несе відповідальність, що так чи інакше впливає на розвиток усієї країни та кожного окремого громадянина, зокрема.